Привіт усім! Мене звати Павло, це канал Альфа Центавра і наша щотижнева добірка головних космічних новин. Підіб'ю підсумки минулого тижня. Найцікавішими вам здалися новини про зв'язок Starlink безпосередньо з мобільними телефонами і про те, що інженерам вдалося відремонтувати Voyager 1. Сьогодні голосуйте як завжди. Почули цікаву новину? Зверніть увагу на її шифри у верхньому правому куті. Запишіть шифри всіх новин, що сподобалися, і залиште їх у коментарях. А через тиждень я підіб'ю підсумки вже для цього випуску. До речі, зазвичай нам вдається зібрати під дайджестами 2-3 тисячі вподобайок. Давайте сьогодні спробуємо принести в жертву богам Ютуба 5 тисяч відмінних українських лайків. Це допоможе нам просувати відео в рекомендаціях. Переходьмо до актуальних подій. Компанія OrbitFab має намір створити сервіс заправки геостаціонарних супутників. Він стане доступним клієнтам з 2025 року. OrbitFab використовуватиме для заправки супутників паливне депо. Воно дозволить замовникам як заправляти свої космічні апарати в режимі самообслуговування, так і задіяти паливні човники, які допоможуть заправлятися віддаленим від депо супутникам. Спочатку такі послуги отримають апарати, які використовують гідразин. OrbitFab надаватиме 100 кг цього палива за ціною 20 мільйонів доларів. Сервіс працюватиме тільки із супутниками, які оснащені заправним інтерфейсом Rafti. Спочатку це будуть обслуговуючі космічні апарати таких компаній, як Astroscale та Northrop Grumman. На даний момент OrbitFab практично завершила створення проєкту паливного депо та активно веде розробку паливного човника. Rocket Lab та транспортне командування США підписали угоду про дослідження можливості використання нейтрон та електрон для доставки вантажів по всьому світу. Угода підтримує проєкт ракетних вантажів ВПС США. Вона також дасть змогу вивчити можливість використання космічної платформи «Фотон» для створення на орбіті вантажних складів та забезпечення можливості повторного входу в атмосферу. «Електрон» вже є перевіреною та надійною ракетою-носієм, і ми продемонстрували її адаптивність за допомогою таких програм, як повторне використання, і у вигляді нещодавної місії «Капстон» на місяць для НАСА. Тому нам не звикати до вивчення нових варіантів використання «Електрон». «Нейтрон» спирається на можливості «Електрон», буде мати набагато більшу вантажопідйомність і призначений для частих повторних польотів, що зробить його ідеальним для швидкого розгортання життєво важливих ресурсів, усуваючи зупинки в дорозі і дозаправку в повітрі, необхідні зараз для рішень по доставці вантажів по повітрю. Наявність вантажних складів фотонів на орбіті забезпечить всебічний підхід до майбутнього швидкого глобального розгортання. Ми раді співпрацювати з US Transcom в цій далекоглядній інноваційній дослідницькій програмі, яка може зрештою змінити те, як Міністерство оборони підходить до питань логістичного реагування, каже засновник компанії Rocket Lab Пітер Бек. В компанії Firefly Aerospace новий виконавчий директор. Білл Вебер змінив Пітера Шумахера, який виконував обов'язки виконавчого директора з середини червня, коли співзасновник Том Маркусік пішов з цієї посади. Вебер раніше працював президентом і головним виконавчим директором KW Corporation, компанії, що займається кіберпросторовими операціями та геопросторовою розвідкою, що обслуговує Агентство національної безпеки. KW була придбана компанією Jacobs у 2019 році за 815 мільйонів доларів. Загалом кар'єра Вебера завжди була пов'язана із сектором національної безпеки США. Швидше за все, його призначення має забезпечити Firefly оборонними контрактами. Білл встиг попрацювати у XLA, Casman та GTSI Corporation. Він також був партнером-засновником First Light Acquisition Corporation, компанії, що займалася злиттями з представниками аерокосмічного та оборонного ринків. Вступ Вебера на посаду відбувається на тлі підготовки Firefly до другої спроби запуску ракети-носія Альфа. 17 серпня компанія оголосила, що після завершення статичних вогневих випробувань першого ступеня ракети, вона планує запуски з бази космічних сил Ванденберг у Каліфорнії на 11 вересня. Місія To the Black, старт якої заплановано на першу ночі 12 вересня за київським часом, відправить на низьку навколоземну орбіту кілька кубсатів. Трансляція пройде на цьому україномовному каналі. Запуск відбудеться через рік після невдалого першого запуску «Альфа» з того ж майданчика. У тій місії один із чотирьох двигунів першого ступеня ракети відключився на 15-й секунді польоту через несправності електрики. Система переривання польоту спрацювала приблизно за 2,5 хвилини після старту.
Окрім ракети «Альфа», компанія займається розробкою місячного модуля Blue Ghost в рамках програми комерційної доставки вантажів на місяць і підписала угоду з Northrop Grumman, згідно якої замінить український перший ступінь ракети-носія «Антарес». Експеримент «Моксі» розпочав свою роботу з видобутку кисню з атмосфери Марса ще навесні 2021 року, за два місяці після прибуття на поверхню Червоної планети на борту марсохода Perseverance. У новій науковій роботі, опублікованій у виданні Science Advances, вчені проаналізували досягнення Моксі і дійшли висновку, що технологія має видатний потенціал. З моменту посадки інструмент запускали 7 разів, щоразу за різних атмосферних умов. Моксі впорався з усіма випробуваннями, виробляючи по 6 грамів кисню за годину, приблизно як середнє дерево на Землі, вдень та вночі будь-якої пори року. Атмосфера Марса набагато мінливіша, ніж земна. Протягом року щільність повітря може змінюватися удвічі, а різниця між найнижчою та найвищою температурою може бути до сотні градусів за Цельсієм. Одна з наших цілей – показати, що прилад працює за будь-яких умов, каже Джефрі Гофман, заступник керівника експерименту «Моксі», співавтор статті. Цикл роботи «Моксі» починається з очищення марсіанського повітря від пилу за допомогою фільтра. Потім повітря нагрівається до температури 800 градусів Цельсія і під тиском прямує до інструменту Solid Oxidized Electrolyzer, що розділяє його на йони кисню та молекули монооксиду вуглецю. Ці йони рекомбінуються в придатний для дихання кисень. Прилад, встановлений на Perseverance, є лише експериментальним прототипом. Його розмір обмежено можливостями ровера. До того ж, він може працювати лише протягом коротких проміжків часу, потребуючи кілька годин на підготовку перед кожним тестовим пробігом. Утім, автори дослідження вважають, що успішні результати експерименту свідчать про доцільність технології. Більше того, Moxie – перша демонстрація концепції In-Situ Resource Utilization – використання локальних планетарних матеріалів для виробництва необхідних ресурсів, наприклад, кисню, замість доставки їх з Землі. Випробування інструменту ще не завершено. Наступний запуск відбудеться марсіанською весною, коли щільність атмосфери сягає свого піка. Наступний експеримент буде проведено за найвищої щільності атмосфери за рік, і ми хочемо добути стільки кисню, скільки можемо. Ми запустимо прилад на повну і залишимо працювати якнайдовше, кажуть представники місії. Вчені стежитимуть за станом приладу. Необхідність розігріву перед кожним запуском піддає його значним тепловим навантаженням. Якщо Моксі може справно функціонувати в таких умовах, то, ймовірно, створені для безперервної роботи великомасштабні системи зможуть роками забезпечувати марсіанські колонії киснем. Нові зображення видовищної галактики М74 або ж галактики Фантом показують всю потужність космічних обсерваторій, які співпрацюють в синергії. Телескоп імені Джеймса Уебба та телескоп Габбл, доповнюючи один одного, дають нам повне уявлення про галактику. М74 знаходиться в 32 мільйонах світлових років від Землі у сузір'ї Риб. Вона відноситься до особливого класу галактик, так званих спіральних галактик із впорядкованою структурою. Це означає, що її рукави є виступаючими та чітко окресленими, на відміну від нерівних та розмитих структур звичайних спіральних галактик. Її положення відносно нас, перпендикулярно лінії зору, у поєднанні з цією особливістю, робить цей об'єкт надзвичайно цікавим для досліджень астрономами, які вивчають походження та структури галактичних спіралей. Гострий зір Веба виявив витончені нитки газу та пилу в величних рукавах галактики. Відсутність газу в області ядра також дає змогу побачити незапилене зображення зоряного кластеру в центрі. Телескоп детально роздивився М74 за допомогою інфрачервоного інструменту МІРІ, щоб більше дізнатись про зореутворення на ранніх стадіях в локальній групі. Ці спостереження є частиною більшої праці міжнародного співробітництва PANGS із створення карт в інфрачервоному діапазоні 19 найближчих галактик, де є процеси зореутворення. Їх вже спостерігали за допомогою космічного телескопа Габбл і наземних обсерваторій. Габл, спостерігаючи М74, виявив особливо яскраві зони зореутворення, відомі як зони H2. Поєднання минулих спостережень з новітніми зображеннями Вебба на більших довжинах хвиль дасть змогу астрономам точно визначати області зореутворення в галактиках та вимірювати масу та вік зоряних скупчень, а також отримати уявлення про природу дрібних часточок пилу, які дрейфують у міжзоряному середовищі. Об'єднуючи дані телескопів, що працюють у всьому електромагнітному спектрі, вчені можуть отримати більше інформації про астрономічні об'єкти, ніж за допомогою однієї обсерваторії. Нехай і такої потужної, як телескоп імені Вебба.
До речі, друзі, лише половина глядачів наших дайджестів підписана на наш потужний канал. Давайте виправляти цю ситуацію. Клацайте на кнопку підписки і за бажанням ще й в дзвіночок пийте. Доки всі не підпишуться, я продовжувати не буду. Я не жартую. О, це вже інша справа. Йдемо далі. На сьогоднішній день відкрито понад 5 тисяч екзопланет і лише 3 з них методом астрометрії. У новій роботі, опублікованій у виданні Astronomical Journal, групі астрономів вдалося вперше отримати уявлення про рух екзопланети у подвійній зірковій системі. У цьому їм допомогли дані масиву радіотелескопів VLBA, зібрані з 2006 по 2011 рік, додаткові спостереження за позиціями зірок системи в 2020-му, а також звичайні оптичні спостереження з 1941 по 2017 рік. Точно відстеживши майже непомітне коливання у русі зорі, астрономи виявили планету, схожу на Юпітер, що обертається навколо однієї із зірок системи. Планета та зірка обертаються навколо однієї точки, розташованої між ними – загальним центром мас. Коли він розташований досить далеко від зірки, можна обчислити рух зорі та планети одна щодо одної. Подвійна зоряна система GW-896AB розташована приблизно в 20 світлових роках від Землі, і обидві зірки в ній є червоними карликами – найпоширенішими світилами в Чумацькому шляху. Велика зірка має масу близько 44 сонячної, менша – 17. Будучи розділеними дистанцією в 30 астрономічних одиниць, вони здійснюють повний оберт одна навколо одної за 229 років. Астрономи розрахували, що сама екзопланета має масу 2 Юпітерів і здійснює повний оберт навколо материнської зірки за 284 дні, а відстань до неї трохи менша, ніж від Сонця до Венери. За словами вчених, нове відкриття може дати цінну інформацію щодо формування планет. Додаткові детальні дослідження цієї та подібних до неї систем можуть допомогти нам отримати важливі знання про те, як формуються планети в подвійних зоряних системах. Існують альтернативні теорії механізму формування планети, і додаткові дані можуть підказати, яка з них найбільш правдоподібна. Наприклад, в сучасних моделях така велика планета навряд чи змогла би бути компаньйоном такої маленької зірки. Тому, ймовірно, такі моделі потрібно буде уточнювати, каже Джоел Сен-Сент-Бермундес, учасник дослідження з Національного автономного університету Мексики. Астрономи вперше отримали пряме зображення екзопланети телескопом імені Джеймса Вебба. Світ HIP-65-426b у 400 світлових роках від нас є газовим гігантом і не може бути населеним. Екзопланеті всього 15-20 мільйонів років, і вона в 7 разів більш масивна за Юпітер. Нові спостереження допомогли точніше визначити масу. Вперше цей об'єкт було виявлено ще в 2017 році за допомогою інструменту Sphere на масиві радіотелескопів VLT. Робити прямі зображення екзопланет складно, оскільки зірки сяють набагато яскравіше за них. Телескоп закривав материнську зірку екзопланети коронографами, якими оснащені його прилади Мірі та Ніркем, і таким чином отримував зображення. HIP-65-426b знаходиться приблизно в 100 разів далі від своєї зірки, ніж Земля від Сонця, і здійснює повний оберт за 630 років. Така велика відстань означає, що планету легше побачити на тлі яскравого світла зорі, а з огляду на високу температуру самої екзопланети, близько 900 градусів за Цельсієм, та її яскравість – це ідеальний кандидат для отримання прямих зображень. Структури поверхні HIP не видно на фотографії, проте, на думку астрономів, екзопланета, ймовірно, є смугастою, як Юпітер, з поясами та плямами в атмосфері, спричиненими змінами температури та складу, а також вітрами. Це вже не перше пряме зображення екзопланети, перше було отримано телескопом Хаббл, проте нове зображення HIP-65-426b відкриває шлях вперед для дослідження екзопланет Веббом. З огляду на те, що продуктивність Веба вища, ніж вчені розраховували на початку, очікується, що він зможе фотографувати зовсім маленькі екзопланети, не важче за третину маси Юпітера. Представник команди учених вважає, що побачивши чудову роботу коронографів, астрономи вишикуватимуться в чергу за зйомками нових світів. До кінця служби телескопа вчені розраховують мати більше сотні подібних зображень.
У Бока Чіка теж щось відбувається, хоча темпи не швидкі. Можливо, через сезонну мошкару. Отже, змінили Раптор після вогневих випробувань Booster 7. Мабуть, включення декількох двигунів показало, що полум'я 33 паліїв метану не буде неповіченим для орбітального стартового столу, тому його допрацьовують. Почали монтувати трубу системи подачі води, яка випаровуватиметься під жаром двигунів першого ступеня, поки Starship не полетить у напрямку орбіти. Складання всієї системи не займе багато часу, всього 2-3 тижні, і можна буде запалювати всі раптори разом. Поки що виходить, що система лову ступенів ракети буде готова до першого польоту раніше, ніж весь орбітальний стартовий стіл. Поруч знов випробували бак 7.1, наприкінці кожних випробувань бак отримує пробоїну, її заварюють і знову випробовують. А у С-24 зняли вакуумний раптор, на фотографії цього рушія можна побачити пошкоджену трубку. Як і раніше, все сталося через частинки покриття стартового столу, що відкололися. Загалом, як завжди. Неподалік Бока Чіка готують нове місце для випробування рапторів. Туди відвезли два баки наземної інфраструктури для кріогенних рідин. Тож не потрібно буде витрачати 7 годин на поїздку в МакГрегор. Випробувати відремонтований двигун можна буде недалеко від складального та стартового майданчиків. Прототипи С-24 готували до вогневих випробувань, але так поки що і не запалили двигуни. Чомусь. Після одного зі скасованих перекриттів доріг співробітники SpaceX працювали з цим старшипом. Залишається сподіватися, що його незабаром приведуть у форму. Запуски. 5 вересня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 51 супутник Starlink, а також космічний апарат Varuna компанії Boeing, який протестує систему зв'язку віддіапазону. Для першого ступеня ракети це був 7-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. 6 вересня китайська ракета Kuaizhou-1A відправила на низьку навколоземну орбіту два супутники CentiSpace-1, які випробовуватимуть технології навігації та зв'язку. Пуск відбувся з космодрому Цзюцюань та пройшов успішно. Через пару годин після попереднього запуску відбувся ще один старт з Китаю. Цього разу на орбіту вирушили три супутники спостереження Землі Яогань-35. Їхнім запуском займалася ракета Чанчжен-2D, яка стартувала з космодрому Січан. 7 вересня на геоперехідну орбіту вирушив супутник Eutelsat Connect VHTS. Апарат масою 6400 кг надаватиме послуги інтернет-зв'язку для європейських клієнтів компанії Eutelsat, а його запуском займалася ракета Ariane-5, яка стартувала з майданчика Евіанського космічного центру. На нашому каналі подивіться велике відео про історію відкриття найближчої до нас надмасивної чорної діри, що знаходиться в центрі галактики Чумацький шлях. Посилання на матеріал я залишу в описі під відео. Нагадую, що такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших спонсорів з YouTube та Patreon. Просто скажу, що кожен внесок кожного нашого спонсора та патрона йде на роботу проєкту. Ми оплачуємо роботу авторів статей та новин, серверні потужності, музику, яку ви чуєте у випусках. Так, на неї необхідно придбати ліцензію. Ми намагаємось проводити цікаві прямі ефіри, перекладати для вас відеоролики та робити повністю власні. Кожен ваш долар – це додаткова крапля палива нашого величезного космічного корабля під назвою Альфа Центавра. Дякую, що дозволяєте займатися тим, що нам подобається. Ми вас не підведемо. А якщо ви ще нас не підтримуєте та плануєте розпочати, переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі. Там можна зробити і разовий донат. Дякую за увагу, підтримуйте наші збройні сили, наближайте перемогу і не впадайте у відчай. Слава Україні!